Безпека на території програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна. Така тема міжнародної наукової конференції зібрала фахівців у ректораті Ужгородського національного університету. Тематика сьогоднішньої конференції є надзвичайно актуальною для нашої області, адже один із найбільших інфраструктурних проєктів, який буде в скорому часі реалізований на території Закарпаття, спрямований саме на створення безпечних умов життя населення шляхом будівництва туберкульозної лікарні на 100 ліжок у селі Нижня Апша Тячівського району. Буде також реалізовано 5 звичайних проєктів на суму 4,5 мільйона євро та 9 мікропроєктів. В Ужгороді ми вже показали, що можемо реалізовувати успішні проєкти в рамках програми Польща, Білорусь, Україна в періоді 2007-2013, хоча, звичайно, певні складності в цьому програмному періоді. Ми вже маємо трьохсторонній проєкт, який ми реалізовуємо разом із білоруським містом Пінськ і Агенцію регіонального розвитку міста Жешу, Польща. Організатор заходу, секретаріат програми транскордонного співробітництва Польща, Білорусь, Україна – одна з найбільших програм на суходолі європейського континенту. Спрямована на покращення співпраці мешканців транскордонних територій, подолання бар'єрів, налагодження спілкування, підвищення рівня життя, створення спільних проєктів. В нашій програмі ми маємо 4 тематичні цілі – це доступність, безпека, спадщина та кордони. Конференція присвячена тематичній цілі безпека. Безпека в широкому розумінні – це і безпека економічна, суспільна безпека, медична безпека. Безпека для наших мешканців – це є найважливіше. Різні аспекти та види безпеки транскордонних територій та проєктів обговорили в академічній площині. Варто додати, вперше така конференція проводиться на Закарпатті на теренах УЖНУ. Політичному значенню, екологічний вимір, суспільний вимір, охорона здоров'я, що дуже актуально ці дні. Міжнародна безпека – це, без сумніву, дуже актуально, зокрема, в умовах російсько-української війни. Але це питання екологічної безпеки, безпеки людей, це питання діяльності правоохоронних органів, це питання поваги до прав людини, це питання громадської безпеки, це питання охорони здоров'я. Долучились до обговорення представники Білорусі. До прикладу, Брестський державний університет вже понад 10 років бере участь у програмі. Найвідоміший проект, реалізований в рамках співпраці – транскордонний біосферний резерват «Західне Полісся» на території Білорусі, Польщі та Українського Шацького нацпарку, який зараз ефективно працює. І займаюся, в общем-то, проблемами демографічної безпеки. Тому для мене дуже цікавий аспект, зв'язаний з народонаселенням. Я знаю, що похожі проблеми демографічні існують як в Білорусі, так і в Польщі, і в Україні. Протягом 2 днів, 24-25 жовтня, в рамках 5 секцій учасники конференції дискутували навколо питань безпеки, діалог був різностороннім, а співпраця плідною. У результаті збірник доповідей у вільному доступі.